Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Гостя нашої студії сьогодні – народний депутат України, секретар Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Вікторія Войціцька. Пані Вікторія, я вас вітаю. Доброго ранку, дуже приємно, як завжди, бути в вашій студії. Навзаєм. Отже, питання «Північного потоку» знову стало предметом експертних дискусій. Цього разу відбувся круглий стіл за ініціативи голови Комітету у закордонних справах Ганни Гопко. Назва цього круглого столу – «Зупинити Північний потік-2. Місія України». От в контексті цієї назви, пані Вікторія, чи залежить щось сьогодні від України? Безумовно, будівництво «Північного потоку-2» – це є безпосередня загроза як для тої ж самої Європи і її незалежності від російського газу і від впливу економічного і політичного Росії на те, що відбувається на теренах Європи, так і безпосередньо це має і вплив на нашу економічну і в тому числі і загальну безпеку як країни, адже ми прекрасно з вами знаємо, що українська газотранспортна система – це фактично після того, як ми здали свій весь ядерний потенціал, всі наші основу нашої ядерної безпеки, ми позбулися щита основного, коли йде мова про ворога, і тепер це вже не гіпотетичний, а реальний ворог. Єдиний щит, який залишається у нас, коли йде мова про безпеку, це наша українська газотранспортна система, по якій вимушені сьогодні основний об'єм газу Росії поставляти в Європу саме через Україну. Росія не піде на будь-які активні дії, в тому числі і по захвату української території, і просування в тому числі і в Європу, допоки існує залежність від, саме від української газотранспортної системи. Поки немає альтернативи, тому що вона Європа буде, також, звичайно, зацікавлена в тому, щоб мати тепло в власних домівках, мати газ у власних країнах, і тому вона буде робити все для того, щоб в тому числі підтримати Україну з точки зору забезпечення безпеки. Тому «Північний потік-2» – це є питання і глобальне геополітичне, і також є питання безпеки і стабільності в Україні. Тут ще є фінансовий аспект. 3 мільярда євро, доларів, які ми отримуємо від Росії саме за транзит. Це значна частина наших надходжень, які ми отримуємо від Росії, які фактично дозволяють нам формувати в тому числі і бюджет, і фінансувати основні наші статті. Тому що це сума, вона співставна з нашим оборонним бюджетом. Тому тут є комплекс питань, які якраз пов'язані із будівництвом «Північного потоку». Пані Вікторія, з того, що нам відомо на сьогоднішній день, чи є перепони, які можуть унеможливити реалізацію повноцінно цього проєкту? Існує декілька сценаріїв розвитку подій стосовно реалізації «Північного потоку-2». Ми бачимо, що Німеччина зацікавлена, і вона повними кроками йде в напрямок реалізації цього проєкту. Це на реальний жаль, економічний інтерес Німеччини? Для них, в першу чергу, це економічний інтерес. Чому? Тому що тоді саме в Німеччину заходить основний об'єм російського газу на території Європи. Німеччина стає хабом, і, відповідно, всі решта країн, які будуть купувати, домовлятимуться з Німеччиною, вони будуть домовлятися з Німеччиною, але найголовніше це те, що Німеччина отримує конкурентну перевагу. Їм не треба буде платити ті додаткові нести витрати за транзит в інші частини Європи, порівнянні з іншими країнами. І для них ресурс цей газ російський буде дешевший апріорі за визначенням порівняння з іншими країнами. Тому вони хочуть грати потужну гру, вони хочуть мати газ дешевше, ніж інші, вони хочуть забезпечити ті умови, з яким якраз німецька економіка буде себе почувати, скажімо так, більш впевнено, більш конкурентноздатною порівнянні з іншими країнами. Пані Вікторія, чому ми... Чи може хтось інший ще впливати? Безумовно, Сполучені Штати, вони вже прямим текстом говорять про те, що вони готові вводити санкції по відношенню, в тому числі і до тих компаній, а ми маємо пам'ятати, що там і європейські партнери, приватні компанії, які реалізовують цей проект, вони готові їх вводити, тому що вони розуміють, що фактично будівництво «Північного потоку-2» – це так званий пакт Рібентропа-Молотова, вода, можна так сказати. Це розподіл, перерозподіл сфер впливу на Європу. І це є домінування
поглиблення і посилення домінування Росії саме в Європі на одному з ключових взагалі ринків. Це ринок енергетики, який необхідний для того, щоб розвивалися економіки і взагалі були стабільними. Тому Сполучені Штати наші партнери, ми розуміємо, що все ще тримаються, скажімо, тримаються, да, свої позиції. Та ж сама Данія, вони не прийняли остаточне рішення щодо того, щоб дати можливість реалізовувати цей проект саме в тій частині, де вони її контролюють, де вони мають надати відповідні дозволи. Великобританія так само є нашим партнером і підтримують і в тому числі і Данії в цьому питанні. Україна зараз активно перейшла останні півроку, рік, активно говорить про цей потік, активно ведуть дискусію, пояснювальну, роз'яснювальну роботу, в тому числі і в рамках Європейського парламенту, окремих країн. Були вже доволі успішні поїздки наших представників, мається на увазі українського парламенту, в Великобританію, наприклад. Да? Тобто посилюється інформаційне поле щодо того, наскільки недоречним є реалізація цього проєкту. Дуже важливу роль, з моєї точки зору, до речі, тут будуть грати зелені європейці, якраз в тому, щоб задатися питання, чи є реалізація цього проєкту безпечна для екології, адже воно буде пролягати якраз на дні моря. І, до речі, тут якраз питання, якщо щось станеться... Ці сили є потужними у Європейському Союзі? В Європейському Союзі зелені і взагалі екологічні, тут настільки зелені і екологи, ті, хто переймається екологією, це NGO, тобто не державні організації, не прибуткові, вони є дуже потужними. І вони мають підтримку, в першу чергу, з боку звичайного виборця. Адже політики, коли приймають рішення, да, вони все одно дивляться, що ж про це думають люди, чи вони підтримують такі ідеї, чи вони будуть підтримувати цих політиків, які будуть реалізовувати. Тому тут просто треба, як єдиним фронтом, підключати максимальну кількість тих, хто розуміє, що цей проєкт є небезпечним, екологічно, економічно, безпеково для і Європи, і для України. Треба просто створювати оцю армію потужну наших партнерів для того, щоб унеможливити реалізацію цього проєкту. Пані Вікторія, якщо говорити про ключові моменти, про які, зокрема, говоримо ми з України, про те, що зростає залежність Європейського Союзу від одного постачальника, чи правильно так вважати, адже альтернативний канал, це нібито виглядає як певна диверсифікація, щоправда, і від одного постачальника. Перш за все, ми маємо розуміти, що європейський ринок, в тому числі, є привабливим і цікавим для Сполучених Штатів. Як ви пам'ятаєте, історично був період часу доволі тривалий, коли Сполучені Штати імпортували газ для потреб власної енергетики, власної економіки, вони його завозили. Потім у них відбулася так звана революція газова, де через сланцевий газ, збільшення власного видобутку, вони досягли якраз того рівня, який, до речі, для нас є край неважливим. Вони зробили все для того, щоб стати незалежними від постачання газу і нафти, в тому числі, від будь-яких джерел. І вони перейшли на той етап, коли у них виробництво і видобуток цього газу є більше, аніж потреби, які потребує економіка Сполучених Штатів. І логічно абсолютно для них це розширення сфер ринків збуту газу, в тому числі і Європейський Союз. Тому, коли ми говоримо про диверсифікацію, чому Сполучені Штати якраз є нашими безпосередніми партнерами, коли йде мова про неприпустимість і реалізацію Північного потоку-2, тому що для них це є можливість якраз зайти на цей ринок і запропонувати в тому числі свій власний американський газ і LNG, і таким чином забезпечити якраз диверсифікацію в Європі. Я пам'ятаю розмови, які в мене були із колегами буквально нещодавно, півроку тому, в Європейському парламенті, які представляють країни, які розвиваються, можна так сказати. Це Східна Європа, це Румунія, це Польща і інші країни. І представники, тобто депутати, кажуть дуже цікаву річ, що давайте не забувати, Росія реально використовує газ як інструмент впливу на політику
і на позицію в тих чи інших країнах. Для Німеччини газ, який доставляється зараз далі набагато порівняння з Румунією або з тою самою Польщею, коштує дешевше, аніж для румун або поляків. Чи це правильно? Звичайно, що ні. І в тому числі вони є нашими партнерами в усвідомленні того, що чітко прослідковується газ, взагалі енергетичні ресурси – це інструмент впливу Росії на ті чи інші настрої, на ті чи іншу політику, яку ведуть в тих чи інших країнах, в тому числі, коли ми говоримо про несправедливість цін для Німеччини, для Франції, для Польщі, для Румунії. Тому коло наших партнерів набагато ширше, аніж ми можемо собі уявити. І наявність конкуренції, наявність альтернативних, в тому числі джерел постачання, таких як Сполучені Штати, да, якраз забезпечить в тому числі і Європі ту безпеку, енергетичну безпеку, якою вони прагнуть. Всі пам'ятають 2009 рік, коли ви пам'ятаєте, 2009 це був, чи це був 2007. Я точно не пам'ятаю, пам'ятаєте, коли «Газпром» просто тиснув на Україну, коли був підписаний, до речі, потім відповідний цей контракт на транзит, коли вони фізично відключали постачання газу і диктували свої умови. І це ж мало безпосередній вплив на ситуацію в окремих країнах, де люди просто мерзли, і це була зима. І якраз чого хоче уникнути Європа, щоб цього не сталося. Але просто Німеччина, наприклад, да, бачить це одним шляхом. Інші країни, в тому числі, які не є такими потужними економічно, або не мають такого політичного впливу поки що в рамках Європейського Союзу, вони кажуть абсолютно протилежно. Нам не потрібен один постачальник, нам не потрібен тільки російський газ. Ми хочемо мати газ з різних джерел постачання. Пані Вікторія, але от доля Сполучених Штатів Америки на газовому ринку, вона ж може і не виключати реалізацію «Північного потоку-2». Якщо буде існувати і одне, і інше, що від того Україні? Питання в тому, що «Північний потік-2», давайте подивимося, у нас був «Північний потік-1», да, тепер мова йде про «Північний потік-2». Вже з «Північним потоком-1» фактично Росія всіх обманула. Тобто вони розповідали про що? Про те, що є нові родовища в Росії, які відкриті, де збільшується видобуток газу, де є в тому числі міжнародні партнери, і саме цей газ додатковий піде через «Північний потік-1». А все решта буде залишати так, як є, тобто весь об'єм піде через Україну. Тільки що відбулося? Рівно на той об'єм газу, який прокачувався через «Північний потік-1», зменшився транзит через українську газотранспортну систему. Що буде далі? «Північний потік-2» буде реалізований, знову ж таки заберуть об'єм з української газотранспортної системи, переведуть на «Північний потік-2». І від того 1 плюс 1 все одно буде дорівнювати 2. Тобто не збільшиться об'єм поставки газу іншого, різного, від різних гравців в Європі. А що хоче Європа? Європа, звичайно, так само, як і ми, вони хочуть не бути залежними від одного постачальника. Тому Сполучені Штати, якщо буде побудовано «Північний потік-2», вони прекрасно розуміють, що це якраз той об'єм додатковий, або іще, якщо буде, і це поки що по прогнозам виглядає на те, що з ростом економіки європейської буде збільшуватися потреба в газі. Да? Вони розуміють, що цей об'єм буде все одно забирати Росія через відповідні умови, які вони будуть створювати. І для них цей ринок буде закритий. Що вони зараз хочуть? Щоб була створена конкуренція. Пані Вікторія, скажіть, на даному етапі стосовно гарантій української прокачки, української ГТС, хто може надати ці гарантії? Ці гарантії, будь-які гарантії, як на мене, вони коштують стільки ж, скільки підписи під Будапештським меморандумом. Тобто вірити Росії, вірити будь-яким гарантіям, ну це повний нонсенс, як на мене. Тристороння угода. Навіть Україна, ЄС, Російська Федерація. Ну, по-перше, я хочу ще подивитися, щоб ЄС було наданий такий мандат, щоб всі країни погодилися, що дійсно саме за таким сценарієм ми готові рухатися. Зараз ми чуємо такі пропозиції від Німеччини, але я не бачила таких заяв від, наприклад, Європейської комісії, щоб, яка представляє інтереси безпосередньо всіх країн Європейського Союзу. Тому в будь-якому випадку ми маємо пам'ятати і вчитися на прикрих помилках, які ми зробили. Будапештський меморандум
підписи сторін, Сполучені Штати, Великобританія, Росія, воно нічого не варте. Тому говорити про те, що а давайте знову спробуємо, а давайте ми повіримо тій стороні, яка фактично порушила всі міжнародні угоди, окупувавши Крим, яка фактично окупувала 20% території України на Донбасі, да? Яка веде військові дії, яка поводить себе як країна-агресор. Як їм можна вірити? Які гарантії ми можемо, на які гарантії ми можемо піти? Це нонсенс. Що Німеччина візьме і перекрутить вентиль тоді, коли вони побачать, що буде прокачка через Україну менше, аніж те, що було гарантовано, і пустить через Північний потік менше, два або один, через другий в першу чергу, менше об'єм. Ну, я в це не вірю. Тобто ці всі гарантії, вони нічого не варті. Чого варто? Це відстоювання інтересів. Інтересів, які полягають в диверсифікації постачання, в забезпеченні транзиту. І, до речі, ми ж маємо з вами пам'ятати те, про що мало хто говорить, особливо в Європі, що українська газотранспортна система, вона є унікальною з точки зору як об'єму прокачки, який може прокачати. Тобто вона одна з найпотужніших взагалі в світі. І за рівнем безпеки вона найвища у світі. Тому що у нас є можливість підключати, коли, пам'ятаєте, обстріли були і ще в 2014-2015 році, коли знищували одну трубу, дуже швидко була, переключалися на другу, на третю, які паралельно прокладені. Плюс газові сховища також. Плюс газові сховища. Тобто Україна є якраз тим надійним партнером, який дійсно може забезпечити надійність постачання того ж самого російського газу в Європу. Нема потреби, тобто фізичної потреби в додаткових потужностях в Європі нема. Є українська газотранспортна система, яка може повністю задовільнити потреби сьогоднішньої Європи в газі. Плюс ще бути партнером, як ви правильно сказали, через зберігання газу, який, наприклад, ті ж саме Сполучені Штати або будь-хто інший може привозити в Європу, в несезон їх закачувати в українську газотранспортну систему, коли починається сезон, пік потреби може виймати і забезпечувати потреби якраз споживачів європейських. Тобто зі всіх боків ми чітко розуміємо, що ніякі це не економічний, доцільний, з точки зору доцільності для всієї Європи, проект «Північний потік-2». Так, одна конкретна країна буде від того вигравати. Але, перепрошую, Європейський Союз поки що залишається союзом багатьох країн. Де мають країн. Бути враховані інтереси да, усіх. Мають бути враховані інтереси усіх і мають бути, в першу чергу, враховані інтереси саме безпеки. Ну, певно, що і українські інтереси, як асоційованого члена, також мають бути враховані. В тому числі. Пані Вікторія, маємо ще кілька хвилин до завершення. Хотілося б продовжити тему газову, але в іншому аспекті. Знаємо, що на початку вересня до України приїжджає місія Міжнародного валютного фонду. І якщо я не помиляюсь, то єдиним невирішеним питанням залишається ціна на газ для населення. Які перспективи? Перше. Це не єдине питання, яке залишається. Залишається два питання. Балансування бюджету, так? Перше – це ціна на газ, а друге – це секвестр так званий, тобто урізання витрат бюджету, його балансування. Тому що сьогодні у нас розбалансований бюджет, якщо подивитися вимоги МВФ і дивитися, відповідно, що у нас відбувається. У нас роздуті витрати, в тому числі і на бюрократичний апарат, який абсолютно нікому не потрібні, і це є неефективне використання наших з вами грошей, коли ми платимо. Бо бюджет, от що люди мають усвідомити? Ми маємо вже нарешті це через себе пропустити, розуміти. Кожна копійка, коли ми кажемо, витрачається бюджетних грошей, це наші з вами гроші. Питання газу, воно дійсно є, все ще залишається, яка потребує дискусії. І з моєї точки зору, тут у нас ситуація, де ми маємо абсолютно чітко сказати МВФ. Основна причина підвищення цін на газ, як це всім було розповідалося, це є боротьба з корупцією. Бо в нас певний об'єм йшов начебто на потреби населення за заниженою ціною, але потім використовувався для потреб промисловості і певні люди, той самий Фірташ і довкола нього, на цій різниці заробляли. Так от, вирішення питання боротьби з корупцією не обов'язково потребує збільшення ціни. Уявіть собі, якщо б у нас стояли лічильники всюди, тобто ми б знали, хто скільки газу використовує –
скільки промисловість, скільки населення. А ми говоримо з вами, це були суми, які були озвучені на робочій групі, яку я очолювала свого часу, це десь було рік тому. Енергетичний регулятор називав від 4 до 10 мільярдів гривень, які необхідні для того, щоб встановити повністю облік. Давайте порівняємо 55-70 мільярдів гривень, які тільки цього року підуть на субсидії. Якщо б ми направили ці гроші, встановили б всюди лічильники і сказали, є соціальна ціна для населення, і ми розуміємо, що от воно б споживає стільки-то, і 100 одиниць, наприклад, 50. А решта – це промисловість, і ми могли б це все відслідковувати. Треба піднімати ціну на газ? Ні. МВФ би сприйняв такі аргументи? Я більш ніж переконана, що тоді би МВФ сказав, так, на газі не крадуть. У вас, ми розуміємо, раніше це мільярди доларів, які просто йшли в кишені конкретних людей. Ви цю проблему усуваєте, і ви, як держава, маєте також розуміти, що ми маємо ж зациклюватися не тільки на газу. У нас люди ще платять за електроенергію, за воду. І коли ми про це говоримо, і субсидії, да, що ми маємо підтримувати, ми тоді що, маємо перейти в тому числі і на ринкові ціни, так звані, на електроенергію? Ну тоді у нас 90% населення тоді стане на субсидії, да, залежить від субсидії. Світова практика говорить про наступне. Якщо більше, ніж 50% населення на субсидії, починається криза неплатежів. І вся система накривається. Тобто цей підхід не працює. Коли ми говоримо про населення, мені здається, набагато легше буде визначитися із тою прошарком людей, які заможні, які мають відповідні статки, які повинні платити ринкову ціну і маючи відповідно облік, ми знаємо, от ці конкретні люди, хай вони платять ринкову ціну, а решта населення може спокійно бути на тій ціні, яку вони собі можуть дозволити платити в рамках забезпечення, і тут також дуже важливий момент, фінансування програми розвитку власного газу. Адже фактично весь газ, який йде для населення, тут два джерела. І основний – це державна компанія «Укргазвидобування», яка направляє гроші, які ми з вами платимо, за, в тому числі газ, на те, щоб збільшувати власний видобуток. Так от, ми можемо, як держава, сказати, чесно буде, якщо ця компанія буде мати фінансування на розвиток якраз власного видобутку, буде мати певний рівень прибутку, але не астрономічний, не такий, який вимірюється там мільярдами, десятками мільярдів гривень, тому що це гроші, які все одно ми платимо. Розумієте? Тобто є певна маніпуляція, коли нам розповідають про прибутковість Нафтогазу, про те, який він весь із себе такий чудовий, реформаторський. Тут один нюанс. Ми за це платимо, за цю реформаторську діяльність, яка полягає в основному тільки в тому, що взяли і підняли ціни для населення на газ. Так от, з корупцію подолали, визначили ту ціну, яка є соціально справедливою, яка забезпечить і розвиток власного видобутку, і певну рівень там прибутковості для компанії, щоб вона мала можливість далі працювати і платити гідні зарплати. І визначили ту категорію людей, які мають платити ринкову ціну для того, щоб мати соціальну справедливість, а решта людей мають платити адекватні ціни. Пані Вікторія, дуже коротко на завершення. На сьогоднішньому етапі у уряду є час і необхідні інструменти, аби піти по сценарію, по якому ви говорите? Часу дуже мало. Той факт, що вчора чи позавчора відбулося, вчора ми бачили інформацію, що уряд залучив 725 мільйонів доларів короткостроково, більше ніж під 9% річних. Це найвища, одна з найвищих взагалі за всю історію ставок залучення. Це, знаєте, як у мене в сім'ї, наприклад, не вистачає грошей, треба терміново перекрити оцю прогалину в дирку в кишені. Да? Я йду і в банку беру гроші під дуже високі відсотки, бо я розумію, що мені треба прожити цей період для того, щоб якось вижити і вже потім розраховувати на додаткові надходження. Уряд мало часу, то факт, що були ці гроші залучені і під такі відсотки, це свідчить про те, що ситуація доволі критична, тобто ми реально залежимо від грошей МВФ, бо ми витрачаємо більше, аніж ми собі мали би дозволити. І це ми знову повертаємося до того, з чого ми з вами почали. Ми маємо жити по можливостях. Ми маємо мати ефективний державний апарат. Ми маємо мати ті функції, які забезпечать гідне життя українців. А не роздуті абсолютно бюджеті людей, які не зрозуміли,
зрозуміла, чим займається всіх цих міністерствах, відомствах, величезна купа і кількість, але для звичайного українця вони не виконують базові функції забезпечення гідного життя. Тому це все має вирізатися, ми маємо жити за можливостями, і вже виходячи вже з цього, тоді ми зможемо і взяти довгострокові гроші, і мати гідне життя, і так далі. Тому ситуація дуже нестабільна. Ми з вами входимо взагалі в період нестабільності МВФ і міжнародні взагалі організації, коли починається виборчий сезон, вони дуже рідко взагалі дають будь-які фінансування, тому що вони розуміють, що сьогодні один уряд, один парламент, завтра все може змінитися, ті домовленості і обіцянки, які були дані, завтра можуть бути невиконані. Тому пасок безпеки треба, звичайно, зараз якраз одягати і бути готовими до того, що буде певний такий період турбулентності. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Вікторія Войціцька, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.